На 16 тисяч населення лише один державний садочок. З майже 200 зареєстрованих дітей у вересні туди підуть 45. Решті доведеться щодня їздити до Львова або шукати приватні дошкільні заклади. Ситуація все критична в нас. Із-за того, що виники дуже розбудовані, населення дуже багато, і в нас один єдиний державний садочок в Винниках. На даний час в моєму садочку виховується 270 дітей. Це так, як повинно бути, 115. Та вже за рік у місті можуть відкрити ще один садочок. Львівська міська рада виділила з бюджету 10 мільйонів гривень на реконструкцію будівлі, в якій дитяча установа працювала ще у 80-х роках минулого століття. Ремонт розпочали кілька місяців тому. Зараз вже трошки вийшли на таку стадію того ремонту, що вже щось показується, вже заміна вікон, дах вже практично влаштований. От, і я думаю, що ще місяць-два часу і буде видно вже роботу таку більше вже на фініші, оздоблювальну. Розрахований садочок на 420 дітей. Ремонтні роботи всього комплексу займуть рік, проте один корпус запрацює вже у вересні. Ми собі поставили стратегічну мету. В цьому році перша черга садочку має запрацювати. Взагалі цей садочок може прийняти орієнтовно до 500 дітей. Фактично ми тоді зможемо вирішити проблему для міста Винник. В садочку вже замінили вікна, провели опалення, каналізацію та монтують дах. Софія Трощук, Олексій Шилковий, Західнет новини.